На сьогоднішній день значна частина громадян України користується паспортом у вигляді ID-картки. За законом поступово вилучають паспорти старого зразка. Адже зараз майже всі документи можна завантажити у додаток «Дія». Тож ми дізналися, чи комфортно українцям користуватися пластиковим паспортом. В Україні незабаром всі громадяни повинні будуть поміняти паспорти старого зразка на нові пластикові документи. Кабінет міністрів України подає до Верховної Ради законопроект про скасування паперових паспортів громадянина України і заміни їх на пластикові. Як зазначено в законопроекті про паспорт громадянина України у формі книжечки, вимагати від громадян терміново здати паперові паспорти не будуть. Проте будуть встановлені нові терміни видачі для тих, що вже видані, і деяким категоріям громадян потрібно буде обмінювати паспорти на пластикові обов'язково. Однак наразі такої нагальної потреби змінювати документи немає. Зараз ми виходимо поступово із паспортів в формі книжечки, тому що не кожен може дойти, немає такого, скажімо, є люди старшого похилого віку, які не можуть відразу прийти, в них є паспорт громадянина України в формі книжечки, вони ним користуються, тобто немає зараз потреби для них, вони є дійсні, там є вклеєні фотокарточки, немає зараз потреби їм змінювати. Але з часом, можливо, як буде законодавство помінятися, тоді будуть міняти там. Але потроху в нас плавно проходить процес документування цими ID-карточками. Тому люди дуже багато зараз звертаються навіть за бажанням. У них чисті паспорти оформлені, але для них зараз більш зручніше користуватися ID-карточкою, аніж паспортом в формі книжечки. Тому що там є всі їхні зміни інформації, вона поміщається, менше займає місця, і тобто вона навіть може його, скажімо так, загрузити у систему «Дія». Як зазначає пані Оксана, наразі процедура отримання паспорту у вигляді картки проста. Особам лише раз потрібно буде пройти ідентифікацію, і всі дані залишаються у реєстрі. Такий паспорт неможливо скопіювати чи якось змінити. Діти, що досягли віку 14 років, повинні отримати документ, що засвідчує особу без всіляких ускладнень. Наразі оформлення ID-карточок спростився до мінімуму, тому що якщо це йде документування дітей вперше, тобто з 14 років, які згідно законодавства зараз іде документування з 14 років, і звернувшись до нашого підрозділу, взагалі в Державну міграційну службу, діти, яким виповнилося 14 років та зареєстровані за місцем проживання, навіть можуть звернутися, якщо вони не мають ідентифікаційного коду. Є така послуга 2 в 1, ми відразу даємо запит на податкову, і вони при отримання ID-карточки вже будуть мати, їм не треба звертатися в податкову інспекцію, вони будуть навіть мати ідентифікаційний код, який буде внесений вже в їхню ID-карточку. Окрім легкого отримання паспорту, полегшилась і процедура його відновлення, адже всі дані громадянина України зберігаються у електронному реєстрі. Набагато, тому що якщо таке буває, кажуть, прикра неприємність, що я втратив паспорт громадянина України, але я вже був документований ID-карточкою, нам не треба проходити ще раз цей от процес ідентифікації особи. Людина звертається зараз із заявою про втрату, в базі вже єдиної демографічному реєстрі є всі її ці, ми тільки з'ясовуємо, чи змінили, були якісь змінні дані. Та чи стали пластикові паспорти зручнішими для жителів нашого міста? Думаю, електронні. Це ж майбутнє якесь, паперові, це вже минуле. В майбутньому, через комп'ютер ж можна. Все, що паперове, то документ. Незалежно від того, я інтернетний. Взагалі, мені ще тільки 41, і 45 ще сподіваюся змінити фотографію. І максимально хочу довго мати паперовий. То моє таке бачення. Мені поки що паперові. А плануєте змінювати на ID-карту? Якщо всі змінять, тоді так. А що робити тоді? Не ж так залишиться. Якщо чесно, так. Практичніше, треба спробувати. Якщо будемо пробувати, переходити на електроніку, тоді, це добре. Тому що зараз, везде на електронних паспортах. Я за сучасність, якщо чесно вам скажу. Напевне, ID-картки. А у вас який паспорт? Ще українсько-радянський. А плануєте змінювати?
Ну, з часом, так. Да. Це дуже корисно, тому що ну, і сумочку положив, і все-таки то більше місця займає. І потім вони, знаєте, не такі надійні, тобто вони гнуться, вони можуть... Ну, наприклад, у мене паспорт, на жаль, немає сьогодні з собою. Я навіть залила його там чимось, не пам'ятаю чим. Ну, було таке у мене. Ага, я під дощ попала, от попала під дощ і трошки його залила. А такий би був би нормальний, зберігся би хорошо. Можу по своєму досвіду сказати, тому що коли мені було 45, я зразу сіла, поміняла паспорт на ID-карточку. І тому ж самому це набагато зручніше. Воно зараз в мене закачано в Дію, тобто... Я людина, яка постійно користується даним паспортом, тому що як керівник повинна засвідчувати свою особу, і паспорт мені завжди при мені. Мукачівці майже одноголосно обрали ID-картки, адже це зручно, практично, а найголовніше – технологічно.